Сьогодні ми будемо розпочинати наше тренування з тренування низу спини, наших сідниць і також задньої частини нашого бедра. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Олег Кобиль, я є священником Української греко-католицької церкви. І сьогодні мені допомагає на нашому тренуванні Михайло Хома, тренер вищої категорії. Сьогодні ми будемо розпочинати наше тренування з тренування низу спини, наших сідниць і також задньої частини нашого бедра. Ви з цією вправою вже знайомі, як вона робиться у спортзалі, в приміщенні. Сьогодні ми будемо це робити на майданчику. Отець зараз нам продемонструє, як на ньому працювати, а я прокоментую більше про функціональну роботу м'язів. Отже, бажано впертись п'ятками, коліна мають бути рівні, поясничка згинається, поясничка повністю рівна, ніякому разі вона не має бути прогнута ні всередину, ні назовні. Опускається людина вниз, не до кінця, і піднімається не до кінця вверх, очі підніміться, для того, щоб була паралель корпуса рівна з ногами. Типу, ніякому разі не можна перегибатися вверх отсюди, тому що це травматично для спини, для низу спини. І не можна так само дуже сильно різко вниз опускатися, тому що це також є травматично. Для того, щоб всі вправи приносили користь, їх потрібно робити з максимально точно і з максимальною технікою. При цих навантаженнях задіюється задня поверхня бедра, біцепс бедра, сідниця і низ поясниці. Також порівняно з тим тренажером, який є у спортзалі, трошки важче це робити, тут немає цих подушок. І, звичайно, все набагато твердіше, але також комфортно працювати, оскільки є свіже повітря. І також можна взяти в руки чи пляшку з водою, чи ще щось, що маєте важкі для того, щоб, якщо ви хочете зробити більше навантаження на вашу поясницю і укріпити нижні м'язи вашої спини. Для людей, котрі щойно прийшли займатися, для новачків бажано кількість разів – це 10. Для людей, котрі почали займатися, це є 3 підходи по 10, а для людей, котрі вже займаються довше часу, це може бути 4-5 відходів. Ми завершили наше тренування нашої спини. Ви можете відчути те, як низ спини ваш налився трішки кров'ю. Ви відчуваєте також приємну втому, яка є ознакою того, що ви провели все правильно. І ми будемо переходити до наступних тренувань на інших тренажерах, які є на цьому майданчику. Не забувайте прославляти Бога в тілах і душах ваших, оскільки Божі вони. Слава Ісусу Христу! Thank you.